Неймовірний гастровечір у Галушка Київ. Засновники втілили унікальний концепт, поєднали культуру, мистецтво, українську кухню та традиції, облаштували затишну атмосферу і запросили топового шеф-кухаря. Сьогоднішній вечір – це вечір творчий, це вечір новітньої української кухні. Тобто, тут ми дивимося на наші традиції і корні через призму сучасності. Мы здесь видим авторский взгляд. И, конечно, это не просто идея, это популяризация культуры, популяризация традиций страны. Это о нашей украинской самоидентификации, это о нашем ДНК украинского народа. Это опыт дипломатии. Опыт дипломатии – это понятие в Украине, скажем так, появилось недавно. Им активно не пользуются, но им активно пользуются в мире уже давно. Просто уявіть, просто забудьте все, що навколо вас на декілька годин, відключіться від усієї інформації та просто побудьте зі мною у компанії, кайфаніть від класної їжі та від нашого вайбу. Презентація від Андрія Дромова – справжнє шоу. Неймовірно цікаво, пізнавально і, звісно, смачно. Кусаєте один вид сала, трохи сьорбуєте перцовкою. Другий вид сала, трохи сьорбуєте перцовки, кусаєте трохи перчику чилі. Так, додаємо зелений лучок. Перчик чилі, супер, та зовсім трохи зернистої гарчички. Є. Тому, друзі, ви знаєте, з такими стравами ми просто непереможні. Так, до козячого сиру хочу додати дуже класний інгредієнт, який ми зробили самі. Це маринований бурячок. Дуже крута штука. В маринаді знаєте, що є? В маринаді є трохи оцту, трохи цукру, трохи любові, трохи чесничку. І це дуже-дуже ароматно і дуже класно. І до цієї страви я хочу дати ще трохи лісового горішка, який дасть різницю текстур. Тобто воно буде дуже хрумке і дуже класне. Майстер-клас від іменитого шеф-кухаря ресторану включав кілька українських страв, які він не просто готував на очах у гостей, а розповідав історію, секрети та особливості української кухні. Кожного дня ми даруємо від душі емоції та енергії від усієї нашої команди. Кожного дня ми робимо нашу Україну ще смачніше, і ми 100% вистоїмо. Цю страву я хочу подарувати одній жінці, знаєте, яка це найпотужніший, така людина, яка може критикувати усі мої страви. І їй за це нічого не буде. Це людина, яка мене завжди критикує і мотивує. На заході зібралися друзі та справжні цінителі української кухні. У майже домашній атмосфері усім вдалося поринути у неймовірний світ гастрономії та відкрити для себе нові смаки. Рвана свинина – це реберця томлені дуже довго з вишневим соком та червоним вином. А зверху ми все посипаємо витриманим сиром та класними чесниковими сухариками для хрумкості. Ну і, звичайно, додаємо трохи зеленого масла. Є. Це майже 25 років. Я на професійній кухні і дуже люблю українську кухню насамперед. Бо це є філософія нашої душі української. Як не ям українським шеф-кухарям, донести нашу класну історію і філософію нашого українського бренду. Тому сьогодні ми готували дуже багато страв. Це класні вареники з лохиною, неймовірна качана каша з рваною свининою, сет з дерунів. Тому дуже багато класного приготували. Всі гості в захваті. Я думаю, що не тільки кияни, але й гості нашого міста будуть просто в культурному шоці від нашої їжі.
Галушка Київ тільки нещодавно відкрився у столиці, однак уже привернув багато уваги. В першу чергу, що це не просто ресторан, а культурний проєкт гастрономічної спадщини. Тут постійно проходять різноманітні культурні події – від мистецьких вечорів, дизайнерських показів, дегустацій традиційної кухні і просто затишних посиденьок з друзями. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.